На цих кадрах видно, як хлопець переходить дорогу, і прямо на пішохідному переході його збиває автомобіль. Його з численними травмами ушпиталили до дитячої обласної лікарні. У нього дуже важка травма, сполучна, відкрита черепно-мозкова травма, забій мозку 3-го ступеню, геморагічні забої лобної ділянки, перелом склепіння та основи черепу. Також хребетна травма, вивіх першого хребця шийного. З цим пов'язана важкість його травми. Максим щойно вийшов з коми, але все ще у вкрай тяжкому стані. Лікарі поки не дають прогнозів, кажуть, все залежить від самого хлопця. Некоторі восстанавливаються достатньо неплохо за півгода, за 3 місяці, некоторі через 1.5 місяця. Тому це настільки все індивідуально, з однієї сторони, і з іншої сторони, все-таки во многому залежить від степені повреження головного мозку. Тетяна зі сльозами згадує той страшний день. Каже, захвилювалася, коли син вчасно не повернувся додому, а на його мобільний відповіли чужі люди. Відповіла поліція, мені сказали, що дитина збила машина. Як вияснилось, вже потім позже по відео, сам момент ДТП пройшов 26 хвилин. Тобто я буквально на хвилину опоздала. Спасибо врачам, скоро вони прибули через 3 хвилини. Забрали дитину в Мечниково, там його стабілізували і перевезли сюди. Хлопець переніс вже 2 операції. Попереду ще одна. Тетяна каже, родина щодоби витрачає 4 000 гривень на лікування сина. Водію, який збив хлопця, про підозру поки не повідомили. Він на свободі. Поліція ситуацію коментує так. Слідчим підрозділом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Зараз триває досудове розслідування. Вказана стаття передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років позбавлення волі. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Ярослав Засоба, Open News, телеканал відкритий.